люди з інвалідністю в Україні залишаються невидимими. Суспільство, влада, подивіться, ми є тут на Майдані. Побачте нас, почуйте нас. Ми так само, як і всі, маємо право і хочемо ходити до садочків, шкіл, вузів. Ми так само хочемо працювати. Ми так само хочемо вільно пересуватись вулицею. Це законні наші права. І ніхто не має права їх нас позбавляти. Ніхто не несе відповідальності за невиконання законів України, які стосуються наших прав. Інвалідність дорівнює зубожінню. Це факт. Пожалуйста, обратите внимание на инвалидов. Эта война лишила нас здоровья. Мы остались один на один. Есть слабая надежда, что как-то сегодняшний посыл будет донесен до наших виртуальных друзей, власть придержащих. Дайте нам доступ до информации, яка лунає з телебачення. Підтримайте жестову мову и культуру глухих. Я хочу, щоб нам дали точку опори, і ми перевернемо з вами світ. Ми такі ж люди, як і усі, і нам потрібна робота, нам потрібна простір для життя. Nous ne sommes plus des citoyens à part, nous sommes le peuple. Браво à vous, le monde peut être fier de vous. Ми на Майдані, щоб нас побачили і почули.